Марафон «Незламна країна» триває в етері 5-го, 396-та доба нашої оборони від повномасштабного російського вторгнення у фокусі нашої уваги. Про її реалії будемо далі говорити із нашою сьогоднішньою гостею студії Дана Ярова, волонтерка, громадська діячка. Мої вітання, Дано. Вітаю студію, вітаю Україна, вітаю глядачі 5-го каналу. Ну і, схоже, цілком ймовірно, ще більше буде відповідальності і ще більше роботи найближчим часом. З огляду на те, що цієї п'ятниці українці мали можливість обрати із 29 кандидатів 15 найдостойніших у громадську антикорупційну раду Міноборони. П'ятниця ціла була на те, щоб проголосувати. Коли очікувати результату, ну тобто оголошення підсумків, ну і наскільки, можливо, за вашими даними, активно громадськість долучилася до того, щоб обрати цей антикорупційний орган? Ви знаєте, більш ніж 40 тисяч, 43, мені здається, тисячі людей проголосувало. Але багато хто писав, що це маленька цифра для України. Але я хочу сказати наступне, що анонсу особливо ніде по СМІ, по телебаченню ніде не було. І якщо взяти з огляду на того, що це було лише в соціальних мережах, то я вважаю, що українці досить активно і досить активно долучилися до цього голосування. І, ви знаєте, багато хто не міг проголосувати, тому що сайт завісав, сайт не справлявся з кількістю звернень, ну, тобто з кількістю голосуючих. І, як на мене, ну, дуже багато хто жалівся, що не зміг віддати голос, але, як на мене, то це дуже свідома і дуже активна позиція, тому що саме стан Міністерства оборони зараз кожного з нас, скажімо так, тримає в тонусі, тому що саме від Міністерства оборони, від того, як воно працює, від того, і наскільки воно ефективно, залежить наша перемога. Тому що, хочу ще раз підкреслити і пояснити глядачам, Генеральний штаб тільки формує потребу, тільки пише, скільки їм чого треба по номенклатурі. Тобто там ракет стільки-то, мін стільки-то, ще чогось стільки-то. І передається в Міністерство оборони. І саме Міністерство оборони займається закупівлею всього, починаючи з цих злощасних яєць, вже які, напевно, ніколи не забудуть українська історія, і закінчуючи озброєнням. І коли йде розмова про яйця, яблука, те, що виноситься в паблік, ви знаєте, воно не настільки важливо, ніж те, що відбувається стосовно озброєння. А я більш ніж впевнена, що такі ж самі ситуації у нас з цим питанням. І ще що хочу сказати, що моє спілкування з військовими по лінії фронту це підтверджує. І це дійсно, ну, скажімо так, не те, що дуже важливо. Від цього залежить наша перемога. І в зв'язку з цим, як на мене, ми дуже, дуже довго, скажімо так, боролись з Міністерством оборони стосовно цього дорадчого органу. А саме основне, за що була така бійка, просто ми ламали списи, це було доступ до державної таємниці. Тому що в наших реаліях зараз все засекречено. І я, як громадський активіст, можу вже завдяки закону, який був прийнятий нещодавно та підписаний і скоро вступить в силу, в якому є можливість через 60 днів після закупівлі Міністерства оборони чогось там, побачити, це за якою ціною це було закуплено Міністерством оборони. Ну, давайте так, на прикладі, да? Я бачу, що в лютому місяці яйця були куплені по 17 гривень, а в березні місяці я бачу, що яйця куплені по 3-4 гривні. Я, як людина бізнесу, розумію, що таке собівартість, да? Що я можу перевірити? Я можу перевірити ціну палива. Паливо не змінилось, ціна кормів не змінилась, ціна електроенергії не змінилась, податки не змінились, нічого не змінилось. Кури передохли, ні, не передохли, несуться. І я, як громадський активіст, вже можу сказати, що знову підняти гвалт в соціальних мережах і сказати, що так ось же корупція. Але
наскільки це дієвий механізм, він не дієвий, ми це бачимо. Які повноваження я матиму? Ну, я вже можу констатувати, що я їх матиму, тому що я не тільки прийшла, я дуже вдячна всім, хто віддав за мене голос. Я була вражена результатами голосування, вражена саме по собі, вражена кількістю людей, які підтримали саме мене. Я не хочу спойлерити і розповідати, але це дійсно для мене було, ну, таким шокуючим елементом, тому що це дійсно елемент довіри, довіри, безмежної довіри. Я безмежно вдячна і хочу сказати стосовно себе, що я зроблю абсолютно все для того, щоб змінити цю ситуацію. І повернемось до того прикладу, який я привела. Що я можу зробити тепер, будучи членом антикорупційної ради з доступом до державної таємниці? Я маю звернутися до ДДЗ, до Департаменту державних закупівель, і з них вимагати документацію по цьому, ну, наприклад, по цим яйцям, де, про які я вам сказала. І я можу взяти ці документи, проаналізувати їх, побачити, може, там була одна заявка, а всі інші були скасовані. Може, там був картельний зговор, може, це афілійована якась структура до Міністерства оборони. Я можу накидати 20 варіантів вам корупційних діянь. Що я можу зробити далі? Вже в рамках державної таємниці я можу звертатися до правоохоронних органів і передавати їм цю інформацію. Це дуже важливо. Але тут є такий, знаєте, момент, як швидко Міністерство оборони подасть членів антикорупційної ради в СБУ на перевірку для доступу до державної таємниці, і як швидко СБУ перевірить і надасть доступ до державної таємниці. Це такі, знаєте, ми побачимо це, тому що вони голоси рахують вже. Господи, скільки вони їх рахують? Ну, добу, як мінімум, вже друга пішла, точніше, завершується. Так, саме так. Але ж протоколи у вільному доступі, і ну, багато айтішників сіли, навіть побудували графіки і діаграми, і мені принесли в коменти, хто скільки проголосував, і хто які, яке місце зайняв, це все вже відомо. Але почекаємо офіційних даних від Міністерства оборони. І що хочу сказати, по нашій дорожній карті, яку ми затверджували стосовно цього дорадчого органу, перше засідання дорадчого органу має бути 31 березня. 31 березня ми маємо зустрітися, ми маємо обрати голову антикорупційного, громадського антикорупційного органу, і ми маємо почати працювати. Що хотілося б ще зазначити, ви знаєте, коли мені дзвонили дуже серйозні комбриги, і питали: «Дана, так де голосувати?» Я казала: «Ви щось слідкуєте?» Ви знаєте, коли вони відповідали, що так, слідкуємо, будемо голосувати всі. І ви знаєте, це дуже такий маркер того, що це потрібно саме військовим. І вони агітували, вони хотіли, вони голосували. Це маркер того, що військові хочуть змін. Вони, ну, втомились, вибачте, у нас снаряди перевозяться з одного блокпоста, не блокпоста, вибачте, з однієї позиції на іншу, і це, ну, неможливо. Це неможливо так воювати. Ми так ніколи не виграємо цю війну. Дано, якщо будуть, от, ну, скажімо так, певні проблеми із тим, щоб цей антикорупційний орган, ця дорадча рада, вона запрацювала на повну потужність, починаючи з того, що будуть довго рахувати голоси, оголошувати, давати доступ до державної таємниці, довго перевіряти, потім можуть з'явитися ще якісь бюрократичні гальма. Що плануєте робити в цьому випадку? Ну, скажімо так, ви знаєте, у нас з міністром оборони досить довгі, тривалі, складні стосунки з елементами екшену, драми. Я не знаю, що ще сказати, але я більш ніж впевнена, що вже не вийде у Міністерство оборони, ми не дамо такої можливості їм просто злити цю ініціативу
і не дати змогу громадського контролю над закупівлями Міністерства оборони. Є такі дві концепції. Коли ти заходиш в такий дорадчий орган, є дві концепції. Або ти очолюєш корупцію, або ти з нею борешся. Для мене це абсолютно очевидна ситуація стосовно того, що я буду з нею боротися. Дійсно, це потрібно, дійсно, це на часі. Коли, знаєте, коли кажуть, навіщо ви про це говорите, ви підриваєте імідж країни, хочу сказати наступне. Ми воюємо, давайте будемо чесними, ми воюємо на гроші податків, на гроші, які нам дають Сполучені Штати, це безпрецедентно, вперше з часів В'єтнамської війни, безпрецедентно Америка щомісяця вливає в економіку України кошти. І коли мені кажуть, не на часі, не підіймайте ці питання, то повірте, американці рахувати вміють значно ліпше, ніж ми. І все це прораховано, їм це все відомо, і тому ці аудити, ці перевірки і все інше – це саме з цього приводу. Тому що коли вливаються кошти, а потім ми бігаємо по світу… Ну, згадайте, я у вас була на етері і казала, у нас проблеми з зимовою формою, так? Виходила Ганна Малєр, казала, та що ви починаєте, у нас все супер. А потім ми бігали по світу і просили, дайте нам гуманітарку у вигляді зимової форми. Вибачте, легка промисловість України здатна забезпечити всю армію всім необхідним. Та те ж саме стосується харчової промисловості. Ну, зі зброєю трошки інша ситуація, але те, що ми маємо зробити, не зробити, те, що ми можемо зробити в рамках того, що економіка країни повинна працювати, і це другий фронт. Я хочу наголосити на цьому, це другий фронт. Якщо економіка не працює, якщо немає надходжень до бюджету, якщо немає робочих місць, а дуже багато компаній великих, вони пішли від Міністерства оборони, тому що не зрозуміло, як працювати, не зрозуміли замовлення, прийомка не приймає. І дуже багато хто пішов. І це потрібно змінювати. Це потрібно змінювати. Як, ви знаєте, як в 15-16 році ми зайшли в складі волонтерського десанту. І тоді основна моя задача була встановити для всіх однакові, прозорі правила гри. І це було здійснено, і це було реалізовано, і ми тоді дійсно переклали вже всі волонтерські функції на Міністерство оборони, і це було важливо. Але волонтерством при цьому ви теж встигаєте займатися. От далі про озброєння поговоримо. І поки наші союзники от розробляють масштабні програми щодо постачання Україні снарядів, це може бути, ну, скажімо так, з певною перспективою, не швидко, бо на це потрібен час. Ну, а запеклі українці тим часом продовжують донатити на теж озброєння, звісно, в менших масштабах, звісно, меншого розміру, але не менш ефективне. Я знаю, що буквально днями ви збираєтесь підписувати от буквально такі персональні побажання нашим майбутнім російським мішеням на от снарядах, які дуже і дуже потрібні на нашому фронті. Розкажіть детальніше. Розкажу детальніше. Це пілотний проект Міністерства, Генерального штабу. Це, якщо так сказати просто, це армія дронів. Да? Армія дронів, яку дуже боялась Росія. У мене навіть є відео, де хтось з аналітиків росіян каже про те, що ви там говорите про танки, вони зараз, у них там тисяча дронів полетить, і це буде великою проблемою. Не дай Боже, вони полетять. Дай Боже, вони вже полетіли. І вони вже роблять дуже багато шкоди. І завдяки цим дронам, які я викупляла, завдяки снарядам, які ми разом всі викупляємо, вже виконуються бойові розпорядження. Тобто це не просто якісь випробування на полігоні. Постійно йдуть бойові розпорядження. І я дуже тішусь, коли мені військові, які спочатку дуже скептично ставилися до цього, мені пересилають відео, фото. На фото не дуже видно. Відео пересилають, де вони, не входячи в контакт з ворогом, є така тактика безконтактного бою, коли ти не входиш в контакт з ворогом, ти сидиш там за 10, 15, 20 кілометрів, але ти знайшов ціль,
і туди полетів дрон, скинув снаряд і повернувся назад. Спочатку це були снаряди осколочні для, так скажемо, живої сили, для хороших руських. Два тижні тому я почала купляти снаряди, які противотанкові. І я була на випробуваннях, це дуже круто і це дуже класно. Тобто далі ми будемо бачити ще більше красивих відео про те, як просто з дрона, просто в ворожий люк ворожого танка ювелірно потрапляє снаряд, який виводить його з ладу, а відповідно наближає нашу перемогу. До нас зараз просто долучається Сергій Костинський, офіцер 251-го батальйону тероборони ЗСУ. Мої вітання, Сергію. Вітаю. Вітаю, пані Яна. Вітаю, друзі. Вітаю всіх глядачів П'ятого каналу. З бахмутського напрямку чи безпосередньо з Бахмуту, наскільки я розумію. Сьогодні ми почули від речника Східного угруповання військ Сергія Череватого про те, що в районі Бахмуту ситуацію, скажімо так, стабілізовано, а атак ворожих менше, ніж кілька тижнів тому. Якщо говорити про конкретно вашу ділянку фронту, що бачите ви? Я не можу коментувати заяви старших офіцерів. Не коментуємо, розкажіть, що у вас конкретно на вашій ділянці фронту, у вашому секторі. Дуже активно працює ворожа артилерія. Вона розбирає Бахмут на запчастини. Дуже важко тримати позиції, тому що штурмують позиції групи по 5-10 людей безперестанно. Ми тримаємо ситуацію на контролі 24 години на 7 і маємо ситуацію, що намагаються протиснутись, пролізти. Знаєте, як вода намагається пройти будь-якими шляхами, так і ворог намагається обійти з флангів або протиснути наші позиції. Ми позиції тримаємо, але ситуація доволі непроста. Кожен день у нас є поранені, але ми тримаємося і ми продовжуємо обороняти місто-фортець. Бахмут – справжня фортеця. І ворог це чудово усвідомлює. Кожен день він втрачає велику кількість своїх бійців. Минулого літа ви були на Херсонському напрямку, тоді ще окупованого правобережжя Херсонської області. І до тієї, я пам'ятаю, що це теж була дуже-дуже гаряча фаза. Чи можна якось порівняти ту ділянку фронту тоді і нинішню ділянку фронту зараз? Вони дійсно дуже сильно відрізняються. Там ми намагалися рухатися вперед, але на моїй ділянці Збройні сили дуже важко долав шлях на якихось взагалі напрямках. Ми не змогли відштовхнути ворога. Це вдалося зробити на інших ділянках фронту. Але результат, ви бачите, Херсон є вільним. Хоч він і обстрілюється, але правобережжя сьогодні повністю під контролем Сил оборони України. Що стосується Бахмута, то тут ворог наступає. Він не може зупинитися, він несе великі втрати. Він знищує метр за метром української землі. Буквально кожна будівля постраждала від артилерійських обстрілів. І величезна кількість росіян, які, не зважаючи на свої втрати, намагаються просуватися вперед. Я хочу сказати, що кожен військовий, кожен солдат, який сьогодні є в Бахмуті, є великим героєм, навіть просто знаходячись там. Тому що просто знаходитися в самому Бахмуті є великою небезпекою. Я можу тільки сказати про свого комбата, який от буквально тільки за останні декілька днів, декілька разів потрапляв під обстріли градами. Він втратив дві машини. Але живий, здоровий, слава Богу, продовжує працювати і командувати боєм. От зараз ми з вами спілкуємося, комбат 251-го окремого батальйону ТРО керує боєм. До речі, хочу зазначити, він керує боєм з сучасного командного пункту, який обладнаний мультимедійною системою управління боєм. І хочу подякувати Петру Порошенку за те, що він допоміг нам обладнати командний пункт таким обладнанням. Ми бачимо свою ділянку, ми користуємося кропивою,
це система управління боєм. Ми користуємося дельтою, ми користуємося системою очі, тобто всі компоненти необхідні для сучасного ведення бою, для розуміння того, що відбувається на наших позиціях, ми побудували в першу чергу завдяки нашим благодійникам, волонтерам, всім, хто вірить в Збройні Сили України і підтримує тероборону. До речі, про підтримку, яку наші підрозділи потребують буквально щодня, її багато не буває для тих людей, які хочуть не просто задонатити на ЗСУ, а задонатити конкретно, адресно, конкретному підрозділу, на конкретні цілі. Які у вас потреби? Першочергові. На сьогоднішній день у нас є потреба побудові декількох сучасних командних пунктів для того, щоб ви знаєте, що ворог полює за командними пунктами, намагається їх вражати ракетами. Для нас дуже важливо, щоб управління військами відбувалося сучасними методами і не залежало від того, що відбувається на тій чи іншій точці, звідки керуються наші підрозділи. Це перше. Друге, оскільки ми розвиваємо батальйон як сучасне підрозділ Збройних сил, ми спираємося на інноваційні технологічні рішення і просимо наших волонтерів допомагати саме в цьому. Другий напрямок – це аеророзвідка. У нас багато екіпажів, але оскільки ведуться інтенсивні бої і відстань до ворога часто може складати до 20 метрів, працюють РЕБ ворога, і багато є інших факторів. Нам потрібні дрони. Найбільш корисні для нас це, звичайно, що дорогі Матріс і Мавіки треті. Вони працюють, роблять свою роботу. Завдяки їм ми бачимо свою ділянку. То ми можемо коригувати роботу наших військовослужбовців, наших воїнів. І третій напрямок – це розвиток мінометної батареї. І ці три компоненти у зв'язці дають ефект, завдяки якому ми тримаємо позиції, незважаючи на те, що ворог в багато разів володіє більшою чисельністю особового складу, в багато разів має можливості по артилерії, незважаючи на те, що ворога більше ресурсів, завдяки технологічним рішенням, завдяки тому, що ми маємо сучасне бачення, як вести війну, ми можемо тримати позиції і вбивати ворога якнайбільше. Я вам дякую, надзвичайно, пане Сергію, за те, що долучилися, знайшли можливість розповісти про, зокрема, вашу ділянку фронту у фортеці Бахмут. Зараз фактично на лінії фронту дві таких фортеці – і Бахмут, і Авдіївка. Дякую вам за захист, дякую вам за службу. Тримайтеся обов'язково. Сергій Костинський, офіцер 251-го батальйону Сил територіальної оборони Збройних сил України, включався до нас наживо, зокрема, із Бахмутського напрямку. Які новини з Бахмутського напрямку дано маєте ви від ваших джерел? Дивіться, він абсолютно повністю підтвердив те, що я знаю, чим я займаюсь, і те, що для мене взагалі не новина від слова зовсім. Це аеророзвідка, це мавіки, які ми постійно купляємо, які ми купляємо нон-стоп просто. Це мавіки нічного бачення, про які говорив Сергій. Вони важливі, вони потрібні, вони дорожчі, але це розвідка, яка може йти вночі. Це, знову ж таки, автомобілі. І якщо досить уважно слухали, це артилерійська підтримка. Да? Що таке артилерійська підтримка? Знову ж таки, це снаряди. Снаряди ті, яких не вистачає. Дійсно, не вистачає. І щодо командних пунктів, це болюча історія, тому що ви знаєте, що ми недавно, зовсім недавно поховали Дмитра Да Вінчі, і це саме відбулося тому, що було влучання в командний пункт. Тому все, що сказав Сергій, це все мені не те, що зрозуміло, я в цьому живу кожного дня.
І саме з Бахмутського напрямку більше ніж півроку ми всі машини передаємо в Бахмутський напрямок. І коли хлопці скидають відео, що машина згоріла, у мене тільки єдине питання, чи всі живі. Тому що машини можна купити, мавіки можна купити, їх збивають, вони втрачаються. До речі, легше стало купляти мавіки після того, як знову ж таки було таке масштабне обговорення у суспільстві, а що ж там державні органи, контролюючи, якось трішки заважають цьому процесу. Да, була історія, коли майже всі мавіки стояли на митниці, коли вийшов міністр оборони, сказав, що вони не дуже потрібні. І дуже багато волонтерських організацій просто стало на дибки і сказало, ну що відбувається, ми вклали кошти, ми хочемо отримати мавіки, армія питає. І дивіться, яка історія. Все про те, що сказав Сергій, ну окрім артилерії, окрім снарядів, все про те, що він сказав, це волонтерська допомога. Тому що мавіки держава не закупляє. Машини, саме джипи, якими користуються військові, це групи вогнівої підтримки, групи швидкого реагування. Машини такі немає в номенклатурі Міністерства оборони, вони їх не закупляють. Мавіки нічного бачення також не закупляються. На цей рік я хочу всім нагадати, що 20 мільярдів гривень виділено під програми безпілотників. Але ж на сьогоднішній день нічого в цьому напрямку не зроблено. І саме тому, ви знаєте, мене вчора вітали з тим, що я ввійшла в цей дорадчий орган. Да тут не вітати треба, тут можна поспівчувати, тому що це буде дійсно дуже складна і дуже титанічна праця, і в цю працю, я більш ніж впевнена, будуть втручатися і будуть заважати і не давати робити те, що потрібно. Зміни до бюджету були ухвалені Верховною Радою цього тижня, рекордні півтрильйона. Саме так. І це величезна сума, але ключове питання, а як же ж вона буде розподілена? Бо тому що, якщо подивитися по, так би мовити, структурах, а там різні структури, зокрема і на Бучомусь, в оборонному от секторі. Але якщо подивитися по структурах, то мало що зрозуміло. Які у вас очікування від цього, от, ну, здавалося б, важливої, потрібної цифри у півмільярда гривень з держбюджету, але коефіцієнт корисної дії, за вашими очікуваннями, який буде? Знову ж таки, все залежить від того, як швидко ми почнемо працювати. Все залежить від того, як швидко ми отримуємо доступ до державної таємниці. Якщо це відбудеться швидко, да, я знаю про розподілення бюджету, я знаю, що на цьому тижні це було проголосовано, я знаю, що було виділено більше коштів на Міністерство оборони і на оборонний комплекс, але, знову ж таки, якщо ми повернемося до обговорення і до ситуації з яйцями по 17, з яблуками там ще по якійсь ціні, і якщо ці корупційні схеми не будуть зламані, то, вибачте, нічого не зміниться. До речі, в ту п'ятницю ми мали зустріч з міністром економіки, віце-прем'єром, з міністром оборони і з Легпромом. І ви знаєте, я була вражена, запам'ятайте дату, 15 квітня. 15 квітня вся армія має бути перевдягнута в літню форму. Але всі виробники говорили тільки про те, що вони отримали замовлення дуже запізно, що вони не встигають виконати замовлення в такий час, що лише 40% промисловості, легкої промисловості країни працює з Міністерством оборони. 40% з Міністерством оборони України, воюючі країні, мають працювати 90% легкої промисловості. Тоді все буде нормально. І вже на тому засіданні вже проговорювали про те, що дайте замовлення на зимову форму. Тому що це по виробничому циклу це дуже правильно зараз починати шити зимову форму, щоб вона була готова в серпні-вересні місяці. Але Міністерство оборони сказало, що вони досі не знають реальних виробників, вони досі не знають, куди звертатись, вони досі не знають, з ким працювати, вони досі не знають замовлень. Ну,
ви розумієте, що так неможливо, ми так не виграємо, ми так, вибачте, витратимо всі кошти, які нам надавалися, і витратимо їх не за призначенням, і казати про якусь ефективність роботи Міністерства оборони, саме того органу, який має все це забезпечувати, наразі, на сьогоднішній день не приходиться. Саме тому я розумію, куди я йду. Я там була в 15-16 роках. Я розумію, що буде відбуватися. Я розумію ті перепони, які будуть нам чинити. Але ж, знаєте, є таке правило – мені його сказав військовий в 2014 році, роби, що можеш, і будь, що буде. І ще одне правило в моєму житті – краще спробувати і жаліти, ніж не пробувати і жаліти. Якщо ми не підемо і не почнемо щось змінювати, змін не буде. Якщо ми підемо, да, у нас будуть перепони, да, у нас буде багато, напевно, скандалів, але може завдяки цьому щось зміниться в забезпеченні армії. Забезпечення армії – це головне. Тому що, знаєте, коли влітку того року президент звернувся до головнокомандуючого з питанням, так, а що там відбувається? Там кажуть, що не все так добре. До функціоналу Генштабу відноситься перевести щось з точки А в точку Б. Логістика, да? Логістика відноситься, не більше. Все інше – закупівля, починаючи від зброї, закінчуючи їжею, це все функціонал Міністерства оборони. І цей функціонал Міністерства оборони має виконувати під час військового стану на відмінно. Він його не те, що не виконує невідмінно, він його взагалі не виконує. І оці всі, знаєте, коли ці скандали почались, оці всі відмазки, що спочатку там ми подамо в СБУ на журналіста, який оприлюднив. Це було таке. Да, це неправда. Це все прийшов аудит, це правда. Вже був державний аудит, який підтвердив, що саме так це відбулося, саме так куплялись яйця і не на кілограм, а поштучно. Це все відбулось. І ви знаєте, репутаційно, у нормальній демократичній країні міністр оборони мав би піти сам після таких скандалів. Але маємо, що маємо. Іншого міністра оборони у мене для вас немає. Працюємо з тим, що маємо. Я розумію, що я для Олексія Юрійовича, я не буду казати, як... Чарівний пендель, можливо. А? Чарівний пендель, знаєте, є такий вислів. Я думаю, що він до мене якісь інші слова підбирає до моєї особистої персони. І я думаю, що для нього, коли він побачив результати голосування, це було також... Не знаю, я дуже, скажімо так, переживаю за психоемоційний стан міністра оборони наразі. Віримо все одно в його стійкий психоемоційний стан, тому що він, зрештою, всім нам зараз необхідний для того, щоб триматися і далі, весь цей марафон витримати і дочекатися перемоги. А взагалі, Дана, якщо уважно стежити за вашою діяльністю, то просто іноді дивуєшся, наскільки всього у вас вистачає. От окрім всього того, про що ми вже встигли поговорити, і це відчувається, наскільки ви близько до серця і до душі все це сприймаєте, ще вистачає сил для того, щоб дбати про дітей полеглих наших героїв. А все ж таки, це та категорія українців, маленьких українців, яким багато уваги точно бути не може. Може бути тільки недостатньо. Розкажіть про те, як, власне, триває зараз збір на потреби, і не просто потреби, а просто навіть, щоб потішити дітей, у яких така біда в житті відбулася, для дітей саме тих героїв, які віддали своє життя в боротьбі за Україну. Я вам дуже, дуже вдячна, Яна, що ви підняли цю тему. Це для мене надболюча тема, тому що дітьми загиблих я почала займатися, і багато хто знає, багато хто приймав участь. З 16 по 19 рік ми 3 рази в рік робили такі подарунок на Новий рік, збирали дітей в школу і відправляли їх на відпочинок. Але на той час, під час 14-16 років, офіційних втрат ми мали 10 тисяч військових.
І якщо у нас співвідношення дорослого населення до дітей це 1,5-1,7, ну якщо відкинути там людей, у яких не було дітей, або тих, у яких були діти старше 18 років, то ми мали ну там 10-12 тисяч дітей, які потребували нашої уваги. І до речі, мені було надприємно, коли я вперше написала про допис про те, що я почала цим займатися. Мені було надприємно те, що багато вдів, яким я допомагала в 16-19 роках, і яких же діти досягли 18 років. Вони перші відреагували, написали: «Дана, якщо потрібна допомога, будь ласка, звертайтесь». Для них це надважливо. Я скажу таке, сім'ї, які втратили когось з близьких, це я не розділяю дітей, це діти військових чи діти цивільних. Ми бачили, що відбулось в Бучі, ми бачили ту дитину, яка, я сама з Бучі, тому мені це дуже болить. Ми бачили ту дитину, яка поховала маму в себе в дворі і носила їй там потім їжу. Ця дитина зараз опіку над нею взяла його бабуся. І ви знаєте, сім'ї, які знаходяться в стані втрати когось з близьких, вони самі психоемоційно не витримують. А якщо не витримує, якщо не стабілізувати маму, або не стабілізувати найближчого родича дитини, який його ним опікується, то стабілізувати дитину неможливо. А будь-який психолог скаже вам, що всі травми, якорні травми, це наші травми з дитинства. І на сьогоднішній день ми маємо найбільший конфлікт в Європі за часів Другої світової війни. Моя мама – дитина війни, 39-го року народження. І вона через це життя пронесла оце розуміння безбатьківщини, да, коли немає батька і коли родина виживає, дійсно виживає. І це жахи Другої світової війни. І ви знаєте, це дуже болюче, тому що на сьогоднішній день, я не можу казати офіційні цифри, це засекречена інформація, вибачте, не можу. Але йде мова не про десятки тисяч дітей, йде мова значно про більшу кількість дітей. І зараз я вбачаю місію свого напрямку фонду саме в тому, що не просто купити, не просто передати, не просто три рази на рік щось організувати. Я вбачаю, почути мене дуже уважно, що я хочу донести. Я звертаюся до всього суспільства. Я хочу, щоб ми всі усвідомили і ми всі зрозуміли, що це наш моральний обов'язок підтримати цих дітей, що ми маємо це зробити, що ми маємо взяти відповідальність за життя цих дітей на себе, що ми маємо привчати своїх дітей нести відповідальність і підтримувати дітей загиблих. Тому що якщо ми цього не зробимо, ви знаєте, дуже маленька кількість дітей, які отримали такі травми в дитинстві, вони виростають і стають повноцінними членами суспільства. Тому тут, знаєте, трошки здорового егоїзму. Це все потрібно зараз їм, а через 5 років, 7, 5, 10 років, це буде потрібно суспільству. І суспільству потрібно виростити повноцінного члена суспільства, який пережив, да, він пережив цю травму, але який з неї справився і пішов далі. І пішов далі в нормальне русло, а не в якесь, ви самі розумієте, куди можуть піти ці діти. Я дякую, Дано. Передусім дякую, ну, окрім того, що ви робите, ще й за оцей погляд в перспективу. Його дійсно багатьом не вистачає, а він надзвичайно важливий. Будь ласка, тут вже змушена просто подякувати, тому що новини через 4 хвилини вони мають вийти рівно о 19:00. Але величезна подяка за те, що сьогодні завітали до нас в студію і розповіли надзвичайно важливі і потрібні для розуміння речі. Я Дана Ярова, волонтерка і громадська діячка, була з нами у марафоні «Незламна країна». І вже буквально 3 хвилинки до часу новин, тож побачимось.